Зброя в сміттєвому баку, погоня і стрілянина. Насиченим виявилося завершення робочого тижня для поліцейських Дніпра, де одразу кілька інцидентів трапилося із застосуванням одного і того ж автомата. Усе почалося з того, що до відділку зателефонував чоловік і повідомив, що з його автомобіля викрали сумку, в якій знаходився карабін. Очевидці навіть бачили, що невідомий розбив скло машини заявника і втік після крадіжки на авто. Зловмисника стали переслідувати дніпровські копи і не вгледіли, як той заїхав. Їхавши в житловий двір, викинув автомат сміттєвий бак, після чого припаркував своє авто в наступному дворі і зник. У цей же час мешканець висотки саме виносив сміття і побачив ту саму зброю, подумавши, що автомат іграшковий. Він став діставати його зі смітника, ненароком зачепив курок і поцілив просто в стіну будинку. На щастя, минуло без постраждалих. Крадія ж продовжують розшукувати.